Ну то давай.
Перемагаю.
Накласти так, як гімби.
Ой.
робимо, привіт. Файно, файно, файно помилок. Це все набираємо. Треба сюди набрати. Ще дострою, чи це робити. Добре, добре. Це покладемо, вже будемо мати запас. Ну, візьму так. Будіть. А ну, відкривай. Оба. Ну, не, я тобі дам. Що то таке? Де? Тобі дам. А, добре, кажіть. Фелікс, вовсі тут. А ну а там ще є? Має бути ще. Щось там випало. Да. Ви вже жарили, не можна покушати? Ну, що ти поклади так? Тут? Там, ага. Добре. Я собі вийду води зараз. Ну, я вам принесу.
Та салат дозвільно треба зробити. Я зроблю. Ну, я тут зараз обріжу, помию. А ну, але дам ти мисочку. Зараз. А ну, але салатом такий забабахав, що. Ну, видиш, Не хочете покушати? Ні, кушай, аби їсти. Ну, видиш, який ти молодець. Угу. Добре? Може би ще вижарили хлібу Вижу, та у вижу. яйцові. До цього Вижу, та вижу. пообідаємо. А ну наріжете це, Наріжу. то я йду відпочину. Іди, відпочивай.
Ну, так, сідайте, я на мітинг. Де? А ну, салата. Маменько, радіска. Ще? Хватить. Хватить. Ну, якусь м'яку вам паску. І добре, чай ви не хочете? Пей, а я там сама. Ну все вкусно, я дякую. На здоров'я. Може ще хочете Дай відбивну? мені кусочок хліба, половину. Я м'яхи собі візьму. Дякую. На здоров'я. І що далі щось Ну, робити. дякую.